первый, получается, начал? Просто А, нет, перед да, собою. да. І все буде. Я зараз по 16 номеру. Ми так само хочемо. Я не знаю, Включися. Ти що сподіваєш? Хочеш, щоб я Все. поганий м'яч, не вліпи. Кинь таку лінію, все. Давай. Попиздили. Попиздили, говорю. Говорю, попиздили. А ну, дед, селфі. Тут Света дивиться вже. Така дивиться на діду. На привіт помахай. Так, а її теж. Ой! Дали пизди. Оп-оп.
Без коментарів. Антенна. Сука, на одном месте снимаю все. Сейчас буду все снимать. Дед! Даш, подача, во. Счет 4-8. 8-4. Хорошо! Команди Лебедин, Гнідин. Дед, нормально, вона подала хорошо. Ну да, потянула. Дьорни її. Ти три, скільки там зайшло? Три. Дьорни. 4. Давай. Хорош. Рано, поздно, то есть. Сетка была. Хорошо. Так, счет 12-5, Лебедин виграє Гнідин. Хорош! Не под мячом, дед. Хорош! Бачите, з блочком чуть-чуть зм'якчає і все. Дістає. Я взагалі нічого не роблю. Нормально. Тільки це воно дорога. Валерьянки въебала просто, дед. Чувствительно хоч. Я валерьянки вбивала.
Яна, Света огоньок прислала. Хорош. Молодчина! Хорош. Яна молодчина. Счет 17-5. Лебедин виграє. Ай, блядь. Хотіла потянуть нормально. Хотіла дернуть. Не так добре. Не, ну близько. Вона просто не попала. Да. Нормально, все одно нормально. Съем! Аут! Чиназес. Хорош. Давай, давай! Ай. Аут. Дід, каші переїли. Кажу, каші переїли. Єсть! Рахунок 23-7. Лебедин виграє. Бля. Дід, тут кисть викрутила, тут, блядь, я не знаю, що тут зробити можна було. Вона оттянулась, ну, блядь. Молодец! Контрольный мяч, где?